Друзі, привіт! Покажу вам ось такі супер-класні курточки від бренду Manu. Це для хлопчика. Вони йдуть демісезонні. На нашому сайті є ось така червоненька, а також синя. Дуже практичні. Зверху на споду відштовхуюча тканина, тому ідеально підходять навіть для дощової погоди. Спереду маємо дві пружні кишеньки, достатньо місткі. Ось такі легесенькі розиночки по боках знизу, для кращого захисту від холоду та вітру. І ручки також йдуть на таких гумках. Манжетках. Курточка зручно розчіпається на замочок з захистом шиї від прищіпань. Всередині є ось така гладка поліестерова підкладочка. І додатково ще маємо тонкий шар синтепону. Це робить курточку трішечки теплішою. Вона ідеально підходить для весни, а також теплої осені. Капюшончик також з поліестером. Оздоблений ось такою гумкою по периметру для захисту від проникнення вітру. І капюшончик у нас не відщіпається. Червона курточка така ж сама, тільки іншого кольору. Ось так. Дуже стильно, класно вони виглядають і важливо те, що практично. Тому, щоб вдало обрати розмір для вашого хлопчика, обов'язково заходьте на наш сайт iLoveManu.com.ua в таблицю розмірів. Там одразу можна буде замовити ці курточки онлайн, навіть не виходячи з дому, що вам значно зекономить час. Вдалих покупок, друзі,